Обмінювалися досвідом, в який спосіб саме відбуваються наші дослідження, в яких лабораторіях, які в нас потужності, які саме установи переймаються цими експертизами. Тому що в нашій країні це не лише експертні установи МОЗ, а це і Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ. Обмінювалися правовими напрацюваннями, які працюють в Європі, які у нас в Україні. Від Міністерства юстиції, від установ Міністерства юстиції, це 3 судових експерта, і від Міністерства охорони здоров'я теж 3 судових експертів. Перебуваючи в міжнародній організації з розшуку безвісті зниклих, мають можливість ознайомитися з роботою сучасної європейської лабораторії дослідження ДНК. Крім технологічних процесів, колеги також діляться з нами алгоритмами забезпечення якості проведення цих досліджень відповідно до вимог міжнародних стандартів. А це є важливою вимогою і запорукою того, що всі дослідження, результати досліджень, які будуть проведені нашими фахівцями, будуть належними доказами у міжнародних судових інстанціях. Я думаю, що для нас це є унікальна можливість сьогодні здобути великий досвід. Ми надіємося, що ми будемо плідно з ними співпрацювати на протязі тривалого часу, і великий багаж знань ми зможемо в них отримати.